В розгалуженій мережі сільських лікувальних закладів Одещини амбулаторія загальної практики сімейної медицини селища Великодолинське Авідіопольського району займає чи не основне місце. Спробуємо це довести у короткий відведений телевізійний час. Візьмемо на себе сміливість називати цей медичний заклад, як це робили наші мешканці у всі часи. Просто Великодолинська лікарня. Сьогодні це сучасний за всіма ознаками і вимогами лікувальний заклад на селі. Подібних йому в Україні немає. Цей комплекс по наданню оперативної медичної допомоги розмістився на площі 3,5 гектари. Це справжнє господарство, яким щоденно треба управляти. З чим успішно справляється головний лікар установи Володимир Антонович Кривицький. За його безпосередньою участю лікарня із будівельного майданчика перетворилась в медико-санітарний комплекс, де проходять обстеження і лікування наші громадяни. Правдами, неправдами, так сказати, я согласився, значить, держать это все в одних руках, потому что если я перестану курировать терапию, поликлинику, скорую помощь, оно развалится, рассыпется и так далее, и так далее. Поэтому, значит, учитывая, что я имею внешнее совместительство по акушерству и гинекологии, поэтому приказом главного врача Центральной районной больницы мне вменено обязанность все-таки курировать эти вопросы. Поймите правильно, один хозяин – это один хозяин. Значит, если бы здесь было три хозяина, вы можете себе представить, как это все обстояло, все дела. Значит, ну, на первых порах, конечно, были трения. А кто ты такой? А что ты лезешь, куда тебе не надо? Ну, поставили на свое место, кого надо, с помощью руководства Центральной районной больницы. Все, работаем в штатном режиме. Хотя оплату производят только за заведующую амбулаторию общей практики медицины. Ну нет, так нет. Вы понимаете, жалко то, что создал своими руками. И сейчас взять ее развалить. Просто. Ну, я помню, вы в этой лікувальній установі з дня закладки фундамента у цю лікарню. Ви цей хід робіт по спорудженню цієї лікарні держали постійно, щоденно на контролі. І ну, те, що зроблено, в цьому є чимала заслуга вас як головного лікаря. І сьогодні наскільки важко вдається утримувати ситуацію, яка є, склалася в медицині? Розказую більш подробно. Значить, я приїхав сюди у 2003 году, мені говорять, от, когда-то начинали строить больницу. Я говорю, где проект? Проекта нету. Что можно говорить? Естественно, поднята была вся общественность Большой долины, центральной районной больницы. Пошла навстречу районная рада. Вот, и выделили деньги на проектирование нового корпуса. Когда были выделены деньги на проектирование, в течение года я каждый день почти ездил в Одессу, чтобы форсировать и сделать так, как мне нравится. Лечебное учреждение. На первых порах тогда, в 2005 году, 500 тысяч выделили Базилян. Мы тогда были на балансе поселкового совета. А дальше пошло-поехало, подключились. И естественно, что в 2010 году стоял вопрос, где-то в июне, в июле месяце стоял вопрос, законсервировать. Конечно, я был категорически против, чтобы его законсервировать. Я поднял коллектив, мы своими силами кое-что доделывали. Вот. И 20 октября 2010 года мы вошли в это помещение. Мы на сегодняшний день оказываем медицинскую помощь не только на уровне амбулатории общей практики семейной медицины, но и второй уровень. Ну, это самый амбулатория общей практики семейной медицины, это так называемый первый уровень. Да, это у меня есть семейники. Вот, в их составе есть, значит, педиатры и так далее, и так далее. То есть мы оказываем первую медицинскую помощь, неотложную помощь. Значит, но у нас здесь есть и оказание помощи на втором этапе, то есть от центральной районной больницы. Имеется в виду, у нас есть шикарная лаборатория, есть свой врач-биолог, прошел переподготовку, аттестованный и так далее, и так далее. У нас есть рентген-кабинет. Конечно, рентген-кабинет не соответствует полностью, но флюорография органогрудной клетки выполняется новым оборудованием и так далее, и так далее. Дальше, у нас, так сказать, есть врач-хирург, у нас есть врач-травматолог, у нас есть отоларинголог, у нас есть стоматологи, у нас есть гинекологи,
И мы сможем, так сказать, оказывать там, где уже действительно нам не хватает каких-то специалистов, мы направляем, так сказать, в центральную районную больницу, в частности, это невропатолог, хотя чтобы он был у нас, хотя бы на півставочку, окулист на півставочку, кабинеты есть, мы могли их принять, и они бы работали в этом направлении. Володимир Антонович не без гордості за колектив медиків, який він очолює, провів нашу знімальну групу коридорами лікарні. Вражає безліч лікарських кабінетів, відділень, коридорів. Здається, що ти знаходишся не в сільській лікарні, а у відомчій клініці якогось міністерства чи відомства. На озброєнні медиків сучасне медичне і діагностичне обладнання. Є кабінет УЗІ, є обладнання для біологічного аналізу крові і лікар-біолог, яка професіонально і оперативно здійснює аналізи крові. Раніше для цього треба було їхати в Овідіополь. В процедурному кабінеті щоденно поправляють здоров'я 60 і більше мешканців села. Для надання оперативної медичної допомоги медики повністю забезпечені ліками. А хворі, які лікуються в стаціонарі, отримують триразове харчування і мають змогу перебувати у комфортних палатах. Робота лікаря чи медичної сестри, санітарки чи прибиральниці неймовірно важка, особливо у психологічному плані. Люди у білих халатах щоденно і щогодинно мають справу з людською бідою, і саме їм належить зробити так, щоб їх пацієнт якнайшвидше одужав. Хоча ніхто не знає, якою ціною це дається лікарям. За існуючими нормами, на одного сільського лікаря має бути 1500 населення. На лікаря Великодолинської лікарні сьогодні припадає до 3000. Фактично люди витримують подвійне навантаження. Здавалось би, і оплата праці має бути відповідною. А ні. Держава, реформуючи медицину, забуває, що головним ланцюгом позитивних змін є лікар, медична сестра, санітарка. Скажіть, будь ласка, де, в якій країні дипломований лікар має заробітну плату у 1600 гривень? А головний лікар, який несе відповідальність буквально за все, на тисячу більше. Такий стан справ треба докорінно змінювати. І якщо у міністерських кабінетах у Києві цього не зрозуміють, ні про які якісні зміни в охороні здоров'я говорити не приходиться. Галузь поки що тримається на таких сільських лікарях, які понад усе цінують людське життя, цінують важливість обраної професії. Сьогодні, у День медичного працівника, хочеться побажати вам, люди в білих халатах, міцного здоров'я, миру і злагоди і щирої сердечної вдячності за тисячі врятованих життів, за те, що стоїте на варті здоров'я районної громади.